Також в області для реагування на можливі надзвичайні ситуації в зимовий період створено і підготовлено до роботи 20 мобільних пунктів обліку. Це практично в кожному районі по одному. До них використовуються як сили засоби місцевих органів виконавчої влади, так і головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій. У разі ускладнення дорожньої обстановки, ускладнення проїзду, случається таке, і затори, і все. Для того, щоб надати людям допомогу в місцях, де немає ніяких, так сказати, будівель, ми розгортаємо пункти обігріва в місцях скупчення транспорту, в місцях відстою транспорту, який буде очікувати, поки дорожні служби наведуть порядок на дороги. Створені ці 12 пунктів, вони 20 пунктів не готові до роботи і по команді будуть розгортатися в місцях, визначених розпорядженням голови адміністрації.